Вимкнути світло та електричні пристрої рівно на годину. До цього людей закликав Всесвітній фонд природи, аби привернути увагу до екологічних проблем планети. Міжнародну акцію «Година Землі» у світі проводять щорічно у третю суботу березня. Івано-Франківськ не став винятком. У цей день на вулицях міста на годину погасили ліхтарі, а на Вічевому майдані запалили свічки та влаштували вогняне шоу. Напередодні в дошкільних навчальних закладах міста з дітками провели навчально-виховні бесіди щодо збереження довкілля. Ми принесли спеціально матеріали в наочненні, де намагаємося в такій доступній формі дітям пояснити, що насправді і звірята хочуть прокидатися в чистому домі, а домом для них є і ліси, і парки. І також розказати, що 1 квітня загальноміська толока, і ми запрошуємо всю громаду міста Івано-Франківська виходити не тільки в ті місця, де буде загальне прибирання, береги річок і озера, а ми запрошуємо їх просто прийти, вийти у свій власний двір і зробити там хороший порядок. Виховувати екологічну культуру потрібно з дитинства, переконані в мерії. Самі ж діти ідею долучитися до всесвітньої акції сприйняли з цікавістю. І хоч про глобальні екопроблеми вони знають небагато, втім усвідомлюють, з природою потрібно дружити. І вона відплатить тим же. Не можна в лісі викидати сміття, вогонь палити без батьків. Треба укладати камінчиками, щоб цілий різне згорів. Треба включити світло, ноутбуки, телевізор, все-все, щоб земля відпочила. Цього року до години землі приєдналася рекордна кількість країн. На 60 хвилин у темряву поринули найвідоміші споруди планети у 180 державах світу. Ірина Головенко, Віктор Костенюк. Новини на Вежі.